Знайомтесь, це Людмила Секретар. В неї ціла купа справ. Аудитор наш Євгеній, обліковий геній. Степлер, реєстратор, папка і у звіті все в порядку. Ось найкращий працівник. Його любить керівник. А це менеджер наш Вітя. Він встигає все на світі. Наш директор – справжній ас. Знає краще для роботи канцтовари «Бюромакс». «Бюромакс» – і для профі, і для вас.